пенсіонери експлуатувати не можна зупинити. Де поставити кому в цьому виразі? Сьогодні розбиратимемося в темі. Вітаю вас, я Анна Бендюк, переклад на жестову мову Оксани Фіновської. І найближчих 50 хвилин в цій студії ми шукатимемо, де правда. Чи можуть експлуатуватися ліфти, яким понад 25 років? Хто має платити за це і чи достатньо плати за обслуговування ліфтів в тій квартплаті, яку ми сплачуємо як споживачі? Власне, приводом для сьогоднішньої розмови стала перевірка Держпраці в Хмельницькій області, яка звернулася до суду, аби зупинити понад 140 ліфтів. На їхнє переконання, ці засоби підвищеної небезпеки є власне небезпечними для того, щоб в них можна було їздити, перевозити вантажі. Аналогічна ситуація не лише на Хмельниччині. Місяць тому в Луцьку сталася жахлива трагедія. В аварійному ліфті загинула жінка. Тут наружні, а там другі є двері. Ото ці закривалися, а ті ні. І, очевидно, її захопило і понесло. Петро Панасюк – мешканець 9-поверхівки, що на проспекті Молоді, 19А. Приголомшений чоловік розповідає, як у його під'їзді ліфтом вбило 28-річну сусідку. Каже, жінка не встигла зайти, як кабіна почала рухатись, і її защемило у шахті. Її захопило, видно, зім'яло, скрутило все цього. Там, мабуть, ні голови, нічого є. Вийшов з квартири, вже люди позбиралися. Кажу, що хтось застряв у ліфті? Ой, каже, не питайте. Потерпіло просунуло шахтою ліфта кілька поверхів. Вже на третьому кабіна підйомника зупинилася. Щоб витягнути пасажирку, викликали рятувальників. Для того, щоб дістати потерпілу з фактично шахти ліфту, рятувальники застосували спеціальний інструмент, шансовий інструмент і механізований інструмент. Ну, процес був досить тривалий і трудомісткий. Але допомогти жінці вже на час прибуття рятувальних підрозділів було неможливо. Ліфтовбивця вже майже 40 років. Термін експлуатації давно сплив і нещодавно його вкотре віддали на капітальний ремонт. За це зібрали гроші з усього під'їзду. Однак саме після ремонту, кажуть мешканці, машина почала барахлити. Ми позбиралися з кожної квартири по 352 гривні. От, вони його так провели, що він ще працював гірше, як до того було, понімаєте? Нажав, а він почав їхати і на ходу двері закриватися. Заїжджаю додому, дружина каже, і тьоща, дзвонили, каже, тьоща каже, що виключить ліфт, бо то ж біда буде. Сталася біда. В організації з обслуговування «Волиньліфт» запевняють, після капремонту обладнання випробували і недоліків у роботі не помітили. Через що сталася трагедія, і гадки не мають. Скарг зауважень до роботи ліфта не було взагалі ніяких. Роботи були виконані згідно проєктно-кошторисної документації в повному обсязі. Був ліфт випробуваний і введений в експлуатацію. Про те, що після ремонту на роботу ліфта скаржились, переконує Василь Стафійчук, він не чув. А от у Луцькій міській раді, де створили робочу групу із вивчення цієї ситуації, кажуть, що у день трагедії перевіряти підйомник приїздили ремонтники. Вчора зранку був дзвінок саме по цьому ліфту, по 19А. Виходив монтер, якби пробував його, випробував, піднімався вверх-вниз. Там було звернення, що він не доїжджає до 6-го поверху. Ну, на той момент не було все нормально. Як так сталося, що поїздка у ліфті стала фатальною і чому його несправності ніхто не помітив? І з цим нині розбираються правоохоронці. За цим фактом слідчі вже розпочали кримінальне провадження за частиною 2 статті 367 Кримінального кодексу України. Мова йде про службову недбалість. Винним загрожує від 2 до 5 років в'язниці. Відомо, що у загиблої жінки залишилась 7-річна донечка. Отже, ліфти у Хмельницькому та Хмельницькій області, яким більше 25 років, їх треба зупинити, замінити чи відремонтувати і далі експлуатувати.
Де правда? Про це зараз говоритимемо із нашими гостями. Шановний глядачу, нагадую, що ми працюємо для вас наживо, тож періодично ви бачитимете телефони на своїх екранах і зможете поставити запитання нашим гостям, яких я зараз представлю. Отже, знайомтеся. Олександр Телішевський, директор Хмельницького міського комунального підприємства, управляюча муніципальна компанія «Центральна». Це колишній перший ЖЕК для тих, хто не знає. Поруч із ним знаходиться Володимир Путін, заступник начальника управління житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради. По праву руку від мене Олександр Соловйов, директор приватної фірми «Геркон», однієї з обслуговуючих компаній, однієї з тих компаній, яка обслуговує ліфтове господарство Хмельницького і Хмельниччини. Пане Володимире, скільки ліфтів в Хмельницькому обласному центрі знаходиться і в житловому фонді, і, скажімо, не лише, адже ми користуємося ліфтами і в лікарнях, і в установах. Що маємо на сьогоднішній день? В житловому фонді ми маємо 939 ліфтів. В цілому в місті Хмельницькому десь близько 1200 ліфтів. А з них 679, ми говоримо про житловий фонд, мають більше 25 років терміну експлуатації. Тобто з 900 ліфтів? Ну, це на 60%. Ну, Держпраці говорить трошки більше, називає. А ваші дані, які, скільки ліфтів в відсотковому, можливо, відношенні є тими, які вже перейшли свій, переступили свою граничну межу, скажімо, допустиму межу експлуатації, отих 25 років, 20. Тому що, по суті, ліфт може їздити і 40 років, і 50, і 100, і маємо і такі випадки, і вони експлуатуються, і, слава Богу, безпечно експлуатуються. Добрий вечір, шановні глядачі міста Хмельницького. Що я можу сказати? Ліфти 25 і вище по городу Хмельницькому насчитується в порядку 70-80% от общого числа ліфтів. Тому що в період 70-80-ті роки якраз був великий рост будівництва житлового фонду і багатоетажного житла. От тоді, і от сьогодні вони якраз 70-80-ті і прийшли до возрасту. Квартира, де будинок, в якому квартира моїх батьків, зданий був 82-го року, от, власне. От якраз вони підійшли до цього. Йому вже більше 30 років. Тобто, чи всі ліфти мають замінюватися, ті, які відпрацювали свій 25-річний термін, чи ні? Якщо розмовляти і судити про состояние ліфта, ліфти більше всього залежать від жителів цього під'їзду. Як вони відносяться, так і ліфти працюють. Є ліфти, які 40 років, але вони виглядять, як будто вчора-позавчора їх встановили. Є ліфти, де і 15-літні, але виглядати їх можна вже одразу, ремонт, капітальний ремонт, або списувати. Винуваті самі мешканці. Особенно хочется уделить внимание вот это 70-80-е годы, где жилье выдавалось бесплатно. Вот отсюда и вся проблема. Сегодня, если судить о новых домах, где створится ОСББ, и люди уже заведомо знают, что сюда заселяются, и знают, что лифт – это одна из кладовых, их не собственность. Там у них и отношения совсем другое. Зрозуміло. Пане Олександре, скажіть, будь ласка, а яка сума в квартплаті спрямовується на обслуговування ліфтів на сьогоднішній день? Зрозуміло, що в кожного так квартирна плата різна, залежить і від території багатоквартирного будинку, і від висотності будинку, від багатьох чинників. Разом з тим, в середньому скільки це? В середньому 28%. В тій квартплаті, які мешканці сплачують до управляючої муніципальної компанії, це складає експлуатація ліфтів. Тому це основна із найбільших, можна сказати, складових, яка закладена в тариф на обслуговування ліфтів. Але, на жаль, це і обслуговування, і власне використання ресурсів на електроенергію, чи лише
обслуговування ліфта? Це разом з електроенергією, обслуговування електроенергією. Тому ми, допустимо, в управляючому муніципальному компанії в нас заключений договор спеціалізованої організації «Хмельницькліфт», яку ми переотримані коштів від мешканців за квартплату, ми перераховуємо «Хмельницькліфту» для того, щоб вони могли належно експлуатувати дані ліфти. Скажіть, будь ласка, пане Олександре, а от вже безпосередньо ті кошти, які доходять до вас, як компанії, котра обслуговує той ліфт, з тих сум, які назвав пан Олександр? Правильно, начальник УМК центральний, да? Сказал, что где-то 28%. С этих 28% одну часть забирает потребление электроэнергии. Нам же, лифтовым компаниям, остается в порядке 25-30 гривен жильца. Это в месяц. В месяц. Угу. То есть с каждой квартиры минус первый этаж. Первые этажи не платят. А все остальные... Скажіть, будь ласка, до прикладу, щоб замінити кнопку виклику, скільки треба для такого ліфта? От для такого сьогодні ліфти є різні. Будемо говорити, бувші совдеповські ліфти, які ми беремо, поставляємо на ринок, це могилевські ліфти, або є совмісне підприємство Могильова і производственное объединение «Карат» под Києвом. Тобто це українсько-білоруський ліфт. Да, там кнопочка стоїть порядки 100-120 гривен. Ми ж за обслуговування беремо 1200. Угу. От стоїмость цієї кнопочки в той сумі місячного доходу нашої фірми. Власне, в Хмельницькому, відповідно до рішення адміністративного суду, мало би бути негайно, цитую, рішення, зупинено 140 ліфтів. Вони зупинені чи ні? Ні, вони не зупинені, тому що рішення адміністративного суду, воно не вступило в законну дію. Чому? Не вступило в законну дію, тому що є термін на оскарження, передбачений законодавством. І вже підготовлена апеляційна скарга і буде подаватися. Є дуже велике питання до цього рішення адміністративного суду. І фактично, судячи з матеріалів справи, дуже поверхнево суд підійшов до вивчення даного питання. Давайте подивимося, яка ситуація в Луцьку, тому що там 70 ліфтів таки зупинили. Аналогічне рішення Держпраці було винесене, і ліфти не працюють, люди ходять пішки. Як це відбувається там, а далі чому у нас працюють і чим можна нашими ліфтами їздити? Руслан та Інна місяць тому стали батьками. За іронією долі, в день, коли вони поверталися з пологового, у будинку, де вони мешкають, відімкнули ліфт. З того часу кожна прогулянка з дитиною на вулицю для подружжя перетворюється на випробування. Зносити і підіймати дитячий візок їм потрібно на 6-й поверх. Стала молодою мамою, я не можу спуститися, вийти з дитиною погуляти. Я після кесарового розтину, як мені вийти? Витащити коляску 13 кілограм, дитина вдіта до 20 кілограм, я не можу вийти. Я як в тюрмі. Руслан змушений щодня в обід приїжджати додому, аби допомогти дружині винести візок на вулицю, а потім знову підняти його нагору. Він мені спускає коляску, що маю гуляти я 1,5-2 години, то я гуляю 15 хвилин. Бо знов поки її затащити назад, щоб дитина не встала і не захотіла їсти. Я як молодий хлопчина, мені самому важко, тобто, образно говоря, цю коляску на 6-й етаж туди-назад піднімати. Враховуючи те, що тут є похилі люди, яким так же само потрібно сходити за тою буханкою хліба, там, за тою олією і так далі. Мешканці будинку на Дружби народів 9 обурені. Розповідають, ліфт у будинку перестав працювати без попередження. Всі ліфти не працюють. Ну не могли вони так зразу всі поламатися і всіх в одної час капітальний ремонт настати. Як пояснили у Волиньліфті, підіймачі в будинку відімкнули через те, що у всіх закінчився 25-річний термін експлуатації.
Зроблено експертне обстеження і в ньому є негативний висновок написаний. Поки не буде, буде позитивний висновок експертного центру і проведено позачерговий технічний огляд позитивний, після цього ліфт ведеться експлуатація. Ремонт ліфта у цьому під'їзді оцінюють у 50 тисяч гривень. Міська влада сплачує 70% суми, решту мають дати мешканці. На ліфт в місяць виділяється там 39 гривень, по-моєму, чи скільки. Якщо за ті гроші можна поміняти за 30 тисяч гривень, то немає питань. На сьогоднішній день було зразу 76 ліфтів відключено, плюс ще 3 додавалося, термін кінчився. І зараз знову буде додаватися, ще до кінця року має 31 ліфтів відключитися, того, що кінчається експлуатація. Термін. 8 ліфтів ми вже зробили за цей період, і 8 зараз у нас знаходяться в роботі. Більше в нас немає як можливості зробити. У Волиньліфті зазначають, жоден підіймач не увімкнуть, доки не матимуть позитивного висновку експертів. Відповідно, механізми запрацюють лише після ремонтів. Відтак лучани змушені або платити, або ходити пішки. Нагадую глядачам, в ефірі «Де правда» в форматі теми, я Анна Бендюх, працюємо для вас наживо, говоримо про ліфти-пенсіонери, про ті ліфти, які вже відпрацювали 25 років і більше, що з ними робити, зупинити чи експлуатувати далі. В продовження теми, скажіть, будь ласка, пане Олександре, там відключили, а в нас ліфти перевіряються, проходять акти перевірок у тих ліфтів, яким понад 25 років, за вашими даними, їх критично треба всі замінити чи зупинити, що робити? Тому що знаю, що ті ліфти, які ви обслуговуєте мешканцям, ви вже такі листи попередження прислали, адже треба за щось їх ремонтувати. Да, ми висилаємо листи попередження за неуплату за проведену роботу прошедшого місяця. Ну, угу. Дело не в этом. Дело в том, что вопрос, правильно ли, что остановить лифты. Я считаю, в корне неправильно. Это, скорее всего, делают такие руководители, которые не думают о людях. Остановить легче всего. А вот спросить, а что они сделали, что они помогли, чтобы их не остановить? Никто у нас, будем говорить, я вот 37 лет как руководитель и ветеран лифтовиков, допустим, по мэрам, Бухал занимался, лучше всех хозяйственником был Михаил Константинович Чекман. Это единственный, наверное, мэр и первый мэр города, который на самом деле заслуживал все те почетные звания. Он занимался каждым вопросом. И не было, наверное, и в ЖЭКе, куда он не заходил, в лифтовую организацию. Он спрашивал, что вам надо, чем помочь, и всегда оказывал помощь. Сергей Иванович Мельник тоже пытался делать и много, а все остальные, я просто хочу сказать, бизнесмены. Вот. А Держпраца, которая остановила, я вообще не понимаю, какая ихняя цель. Давайте послухаємо, яка їхня мотивація, коментар представника Держпраці в Хмельницькій області, далі поговоримо. Перша причина – це суб'єкт господарювання, на балансі якого перебувають ліфти, об'єкти підвищеної небезпеки. Відповідно статті 21 закону України про охорону праці не отримав дозвіл на експлуатацію вищезазначених ліфтів. Друга причина – не проведений позачерговий технічний огляд в разі закінчення граничного терміну експлуатації ліфтів. Такий огляд має проводити, відповідно правил будови безпечної експлуатації, уповноважена організація. В місті Хмельницькому і Хмельницькій області такою організацією є державне підприємство «Подільський експертно-технічний центр». Акти перевірки підписані без заперечень, так? Тією компанією, яка обслуговувала ліфти? Так. Чи я? Яка ситуація? Акти перевірки підписані управляючою компанією. Обслуговує ліфти зовсім інше, на даний, якщо брати ОМК центральний, обслуговує обласне комунальне підприємство «Хмельницький ліфт». Вони не залучались до даної перевірки. Як ми бачимо з самих актів,
Перевірка була формальною, перевірялась тільки документальна частина. Технічний стан ліфтів ніхто не перевіряв. А хто має перевіряти цей технічний стан? Ну, в даному випадку, якщо проводиться перевірка охорони праці, вони повинні були і вчинити дану перевірку. Перевірялась тільки наявність, як вони сказали, дозволів і позачергових оглядів. То якщо брати законодавство, просто не договорює представник охорони праці, якщо брати дозвіл, він не обов'язковий в тому випадку, коли ліфт прийнятий вже в експлуатацію і зареєстрований центральним органом виконавчої влади. Тобто, мова йде про те, що і позачерговий ти огляд теж має бути після 25 років. Після граничного терміну використання ліфтів. Дійсно, до цього це вже друге питання. Якщо беремо перше, у нас є дві причини зупинки ліфтів, то необхідність дозволу – це помилкова підстава. Ліфти в нас прийняті ще в експлуатацію, ще коли будувались будинки. Управляюча компанія, вона прийняла вже ліфти, які працюють і які зареєстровані в Держгірпромнагляді ще в ті часи. Вони є зареєстровані, ті, які зареєстровані, не потребують. Суд не розібрався в даному питанні. Тобто формально, юридично, можливо, не до кінця витримана процедура? Ні, в даному випадку, по першому питанню, взагалі юридично неправильна підстава для зупинення ліфтів. По першому питанню. Якщо брати друге питання, тут є спірний підхід по читанню законодавства. Є два підходи. Пункт 9 правил будови безпечної експлуатації ліфтів говорить про те, що дійсно при закінченні граничного терміну необхідно пройти позачергове обстеження. Але там є ще примітка. В частині тих робіт, які не були проведені під час експертизи. Всі ліфти, про які йдеться в даній забороні, вони пройшли експертизу. І експертизою продовжений термін експлуатації цих ліфтів. Тобто обслуговуюча компанія перевірила їх, так, подивилася, не знайшла підстав зупинити, чи не дала припису, що його треба відремонтувати, чи замінити якийсь агрегат? Трошки інакше. Експертна компанія обстежила ці ліфти і дала заключення, що вони можуть експлуатувати ще 5 років. Тобто найближчі до 5 років ще ними їздити безпечно? Так, це твердження є висновку експертиз на всі ці ліфти. Ми провели в цьому році 169 експертиз ліфтів. Олександр Фірідович, скажіть, будь ласка, а як часто ліфти, які знаходяться в тих будинках, які ви обслуговуєте, зупиняються через аварійні якісь причини? За останній рік не було таких випадків, коли була зупинка ліфтів по проблеми аварійно. І якщо так розібратися, у нас із 140 ліфтів, які згідно рішення суду зупинено, 25 ліфтів, які взагалі не дійшли граничного терміну. Тобто Закотянський, він повністю не вивчив документи, він взяв тільки 5 паспортів на 5 ліфтів, і на цій основі, подивившись 5 паспортів, зупинив 140 ліфтів, навіть не розібравшись в тому, що 25 ліфтів ще не дійшли граничного терміну навіть. Скажіть, будь ласка, а на ті аварійні випадки, тому що, в будинку моїх батьків, в тому під'їзді, де живуть вони, їй часто зупиняється ліфт. І загалом на аварійну службу неодноразово телефонують люди, зупиняється ліфт, поламався ліфт. Чи є на це гроші і звідки вони? Це проблема тієї компанії, яка обслуговує, чи це проблема головний біль міської ради? Ну, це в першу чергу залежить від степені поломки. В цілому це якраз проблема обслуговуючої компанії. Якщо необхідно вже дійсно аварійний стан, це падає вже на міську раду. Скажіть, будь ласка, у тих аварійних випадках достатньо коштів, недостатньо, і де їх шукаєте? Ви зазначили, листи щастя чи нещастя, повідомлення, розіслали своїм
ну, власне, тим мешканцям, які, ліфти яких експлуатуються вже і обслуговуються вам? Будем говорить так, що тариф тот, который заложен когда-то и кем-то, или расчет сделанный, и когда вот мы делали в период Сергея Ивановича Мельника на тарифную систему, аварийную службу просто выключили из списка. Все остальное было включено. И аварийно, вот допустим, моя компания, приватная фирма «Геркон», аварийную службу я содержу за счет работ, другие работы, связанные с монтажом, наладкой и ремонтом. Вот за счет. А в тарифе, вот в моей фирме, на содержание аварийной службы у меня денег нет. Это просто за додатковые гроши. Аварійні ситуації, коли не може, нас не одна компанія, скільки, 5 на сьогоднішній день чи 4 працює в обласному центрі? 4. 4 компанії, так? 4 була п'ятая, да, фірма аферіст була, вона розвалилась з-за того, що займалася аферізмом. Хто буде нести відповідальність і де шукати гроші? Чи є у той резервний фонд на ремонт ліфтів або, якщо не доведе Господь, аварійну заміну, або ж ну, на всякі такі непередбачування? Кожного року бюджет виділяє певну суму на заміну, капітальний ремонт ліфтів. В цьому році ми замінили 7 ліфтів. Це по вулиці Інститутській, Тернопільській, Зареченській. Із понад тисячі 7. Ну, із понад 900, так? Тих, ну, які в житловому. Так, ми говоримо так, про житловий фонд. Дійсно 7, але ми кожного року проводимо. Наступного року ми запланували 5 мільйонів гривень. При цьому ми відходимо вже від практики заміни ліфтів, переходимо на заміну окремих елементів ліфтів, заміну або капітальний ремонт. Потрібно канати поміняти, канати, двигуни чи підшипники. Тобто ми міняємо вже конкретно те, що там необхідно дійсно поміняти, те, що зношене. Самі кабіни немає сенсу міняти. Дійсно, у них естетичний вигляд поганий, але це вже це вина самих мешканців. Скажіть, будь ласка, якщо не доведе Господь при тій аварійній ситуації, постраждає людина, хто нестиме відповідальність? Вона на ЖЕКові, на компанії, чи безпосередньо винуватий сам, як то кажуть? Ні, ну, сам зайшов в аварійний ліфт, сам і винуватий. Людина не може бути сама винна, так, тому що вона користується тими послугами, які надається безпосередньо як управляюча компанія, так і обслуговувача. І по законодавству обслуговуюча компанія несе відповідальність, але ця відповідальність солідарна разом із компанією, яка безпосередньо обслуговує. Скажіть, будь ласка, а в нас є можливість замінити ті ліфти, які вже відпрацювали тих 30-40 років, за, скажімо, за рахунок коштів, які є в місцевому бюджеті, чи, можливо, в державній програмі? Чи можемо таке зробити? Ну, в місті прийнята програма по співфінансуванню капітальних ремонтів. Зокрема, в цю програму входить заміна або капітальний ремонт ліфтів. Виглядає в даному випадку таким чином. Мешканці платять 10% від вартості робіт, і місто фінансує 90% даних капіталовкладень. Зроблено це з тією метою, щоб мешканці почали розуміти, як от наш пан Олександр на початку зустрічі сказав, що люди не розуміють, що це їхнє майно, і їм потрібно за ним доглядати, не потрібно його шкодити. Тому саме тому і прийнято, що 10% мешканців зі всього під'їзду збираються, проплачують, і тоді місто дає 90% на заміну чи на ремонт даного ліфта. Яка ситуація в інших містах України? В наступному сюжеті далі поговоримо.
Ще один ліфт спалили в Івано-Франківську. Цього разу пожежа відбулась за адресою вулиця Молодіжна, 16. Про це повідомили на оперативній нараді у міського голови Руслана Марцинківа. Згоріли кабельні лінії, ліфт не в робочому стані. Значить, даємо 100 тисяч, хто зловить. Збільшуємо. 100 тисяч даємо за того, хто зловить це. Нас не цікаве, патрульна поліція це зловить, там, така поліція. Зловлять 100 тисяч гривень, отримує. Правоохоронці опрацьовують версії підпалів, призначений ряд експертиз. Є напрацювання. В залежності від того, від надходження експертиз, ми вже будемо давати оцінку доказів, які у нас є. Ну і в процесі вже будемо працювати над особами, які могли б бути причетні до даної події. Особи в нас є, ми над ними працюємо, звичайно. Кількість спалених ліфтів перевалила за десяток, тому хто знайде зловмисника, отримає 100 тисяч гривень від міського голови. Число понівечених ліфтів на сьогоднішній час, наскільки мені відомо, в Івано-Франківську вже дотягує до 2 десятків. А як часто саме вандалізм, саме таке дуже недбале ставлення до того агрегата призводить до того, що ліфт руйнується, ламається, і сусіди, які живуть на вищих поверхах, змушені ходити пішки або й не мають можливості взагалі вийти на вулицю, тому що живуть там, скажімо, на 9-му поверсі і спуститися просто не мають фізичну силу. Вопрос понятен, і його можна розсуждати по-разному. Я от в початку передачі говорив, що саме основне – це відношення жителів даного під'їзду. Вот. І вандалізм від них йде. У нас в місті Хмельницькій, можна сказати, ну, щоб його взагалі не було, я не можу сказати. Є, це якраз в домах 70-х, 80-х років. Але бувають случаї, але це ті случаї, які йдуть поломка і воровство в ліфтах, і воно по всій Україні. Вот. І, не знаю, органи міліції з цим майже не працюють. Вот недавно завершилось, это было в Хмельницк-Лифту, вот оно началось Львов, Тернополь, Ивано-Франковск, дошло до Хмельницка, ну правда работники Хмельницк-Лифт сработали, то есть воруют или ломают станции управления. Угу. Зачем, для чего, мы не знаем. Ну, можно вот. И вот такие эпидемии бывают раз в 5 лет. Они начинаются или со Львова до Донецка, или от Донецка до Львова. Тобто така собі циклічність. Так. Да. І поймати ми їх, і определити, чому вони працюють то на юге, то на севере, потім переходять в центр. Невозможно. Але ця епідемія, ну, как бы целенаправлена кем-то для спеціального вредительства. Пане Володимире, знаю, що в нас є проєкт в обласному центрі «Домова варта», яка, в принципі, може допомогти зупинити ці процеси. Поліція разом з мешканцями, особливо з ОСББ, працюють над тим, щоб бачити, слідкувати за тим, що відбувається в під'їзді, в будинку, в дворі. Ну, дійсно. Нашими органами поліції, національною поліцією, організований такий проєкт, де вони співпрацюють з мешканцями. І якщо мешканці бачать, помічають сторонню людину чи підозрілу людину, вони повідомляють до правоохоронних органів. Ті, відповідно, реагують і можуть знайти там на гарячому зловити зловмисника. Крім того, багато будинків вже, це особливо ОСББ, ставлять камери в дворах, ставлять камери в під'їздах, що також допомагає там зупинити чи вже зловити правопорушників. Такі проекти є, вони розвиваються. Ну, сподіваємося, це покращить ситуацію. Скажіть, будь ласка, пане Олександре, в тих будинках, які обслуговує ваша компанія, як часто вам доводиться саме зіштовхуватися із вандалізмом в ліфтах? В цьому за цей рік
три випадки були, де, от як сказав пан Олександр, в одному випадку просто викрали деякі елементи, а в іншому просто побили ці електронику, яку, тобто нічого не вкрали, але побили, пошкоджили просто. Тобто це, але це одне пошкодження обійшлося 18 тисяч гривень. Одне пошкодження. І також звертаю на увагу те, що шахта ліфта закінчується машинним відділенням біля 9-го поверху, 9-го чи 10-го там біля верхнього поверху. І коли йде таке пошкодження, то мешканці верхніх поверхів, напевно, чують, що там щось відбувається. Але, на жаль, вони ніяк не реагують. Потім тільки вже на другий день дзвонять управляючу компанію, а чому у нас не працює ліфт? І кажу, а у вас коли не працює? От 10 годин вечора. Ви чули? Ні, ми не чули. Ну, якщо відбувається таке, то... Скажіть, будь ласка, щоб замінити, скільки коштує новий ліфт? Ой, новий ліфт сьогодні, от це совдеповського производства, Могильов або фірми Карат, в порядку від 400 тисяч. Ну, це не говорить, що щоб замінити, треба купити ліфт 400 тисяч, а там ще робота, демонтаж, монтаж і проєктна кошти. Да. І воно якраз обійдеться... Експертний висновок теж треба, теж, мабуть, треба платити. Чи обов'язково. Обов'язково. Да. Загальна сума нового ліфта для Хмельницького в середньому, хоча б приблизно? Ну, 500-600 тисяч. 500-600 тисяч. А маємо таку велику кількість. Маємо багато ліфтів, які варто було би замінити. Зрозуміло, при дбайливому ставленні вони ще можуть поїздити 5, може 10 років. Чи готові наші мешканці на сьогоднішній день для зробити, власне, замінити собі ліфт? Чи всі йдуть? І хто йде насамперед на такі умови? Звернень щодо заміни ліфта по програмі співфінансування ще не було. Ще не надходило. У Хмельницькому не було. Не надходило. Ну, ми почекаємо, можливо, будуть, скажімо, заміни, інші, проведення інших капітальних ремонтних робіт. Дійсно, проходять, люди звертаються. Вже в цьому році ми зробили біля 6-7 таких от робіт по співфінансуванню. І так, і звернення йдуть в наступному році також. Поки що ліфти ще не просять. Просять безкоштовно замінити. А чи є гроші на заміну безкоштовно? Чи закладені вони в цьому році в бюджеті? Чи плануються в проєкті на наступний рік? У нас безкоштовно зараз не планується ні один капітальний ремонт. Тільки в аварійних ситуаціях. Якщо ситуація не аварійна, люди просто хочуть поміняти, ну, там є певні підстави, то тільки на умовах співфінансування. Як це відбувається в сумах, побачимо в наступному сюжеті. Далі продовжимо. На 30. Такі умови співфінансування на капітальний ремонт багатоповерхівок, де 70% виділяють із міського бюджету, а 30% сплачують самі сумчани. Мешканці погоджуються, брали участь у програмі. Кажуть, інакше б не змогли відремонтувати ліфти у своїх під'їздах. Загальна вартість для ремонту двох підйомників на Заливній – 19. 236 тисяч гривень. З них 72 тисячі зібрали жителі будинку. Ми зразу згодились, тому що стоїло все, наскільки я знаю, разом з документацією, 240 тисяч на два під'їзди. І, а якщо самим збирати? От якщо б ми не згодились, ну, пройшлось би через... Одні пенсіонери. Одні пенсіонери. Тут з великим трудом зібрали всіх 30%. Проінспектувати, як проходять роботи на об'єкті, приїхав керманич міста та начальник департаменту інфраструктури. Ми від вас повинні почути, що які є недоліки в даній програмі, які є недопрацювання. Чому? Тому що на вашому прикладі ми сьогодні хочемо показати всім мешканцям нашого міста, що не чекайте, будь ласка, 100% фінансування, тому що це велика черга все одно. Голова будинкового комітету задоволена програмою. Проте говорить, що дуже довго збирала весь пакет необхідних документів. Навіть у новий рік прийшлося йти до департаменту. Та головне – результат. Дуже добра програма для людей. Люди самі цього не потягнуть. Люди самі цього не потягнуть, тому що, ну, представте, як у нас пенсіонерів, ну, 70%. І віддати 1500 чи 2000 одної людині – це дуже-дуже важко. У нас є сім'ї, які по 6 чоловік живуть. Вони мені заплатили по 900 гривень. Це багато, це дуже багато. І
А якщо без програми, то прийшлось би 7-8 тисяч. Ремонтники запевняють, що роботи майже завершені. Залишилася експертна оцінка, і наступного тижня ліфтами можна буде користуватися. Всього використано 236 тисяч гривень на два ліфта. Алло. Алло. Як мене чути? Отлично. Дякую вам, дякую. Угу. Це новітній зв'язок GSM-технології, який працює у нас на цих ліфтах. Питання ремонту передбачав заміну кабіни, відновлення диспетчерського зв'язку, заміна основного редуктора, КВШ, канати, обмежувач швидкості, там станції управління, деякі деталі реле. А це вулиця Ільїнська, будинок 52/2. Тут вже запрацювали два відремонтованих підйомники, ще два поки ще не готові. Загальна вартість нашого проєкту на 4 ліфти становить 515 тисяч гривень. Це загальна вартість. Із цієї вартості 30%, що складає 167 тисяч гривень, це кошти наших мешканців. У проєкті співфінансування беруть участь також інші будинки міста, говорить начальник департаменту інфраструктури. Окрім ремонту ліфтів, також відновлюють інженерні мережі та покрівлю. Це близько 40 ліфтів в цьому році відремонтуються по програмі 70 на 30. Також є будинки, в яких мешканці збирають кошти 30% від загальної вартості на ремонт покрівлі. І також є будинки, які збирають кошти на капітальний ремонт інженерних мереж. Це холодне водопостачання, гаряча каналізація чи опалення. Граничний термін експлуатації ліфтів уже відпрацювали 80% підйомників у місті. Вони також потребують капітального ремонту. Додам, що на Хмельниччині теж є міста, які, де мешканці згуртувалися і війшли в програму співфінансування. Зокрема, в Нетішині новостворене ОСББ пішло по такій програмі. Правда, в нас, у Нетішині, мешканці заплатили лише 1% від вартості заміни ліфта. 99% витрат взяв на себе місцевий бюджет. Як ремонтують ліфти в Кам'янці-Подільському, що ремонтують і скільки замінюють, сподіваюся, ми почуємо від заступника міського голови Сергія Віталійовича Бабія впродовж ще цього ефіру. А я, пане Володимире, хочу запитати вас, як ви вважаєте, чому в Хмельницькому є програма, але люди не поспішають входити в неї? Вінниця, Суми, Кам'янець-Подільський, Нетішин, а Хмельницький чекає. Хмельницький не чекає. Дана програма була розроблена декілька місяців назад. Вона була прийнята в липні сесії міської ради. Просто ще не всі люди знають, усвідомлюють, що є така програма. І ті, хто звертаються, поки що звертаються якраз з тих більш нагальних, на їхню думку, потреб. По ліфтах, як ми бачимо, у нас терміни підходять, так, експлуатації, але аварійності в ліфтах немає. Люди, деякі хочуть міняти, просто поміняйте, тому що ліфт вже старий, але ж він працює. Працює, прийшов обстеження в нормальному стані. Скажімо, поки що люди не відчувають даної потреби, тому і з приводу ліфтів не звертаються. А фахівці відчувають потребу в заміні? Знаю, у вас є ціла таблиця, де ви відзначаєте, скажімо так, стукаючи до органів місцевого самоврядування, і кажете, аго, ми його експлуатуємо, ми його обслуговуємо, але зверніть, будь ласка, увагу, його цей агрегат підвищеної небезпеки вже варто замінити повністю. От, допустим, у мене є письмо, яке ми ежегодно на протязі 20 років пишемо руководству, яке виділяє гроші. Як воно йде, до кого воно доходить, або хто його читає, не знаю, але з нас требують, і ми пишемо. Єдине, от облкомунуправління, вона требує немножко іншу інформацію, але требують, і ми даємо. Вони требують для статистики. А от городське руководство требує по ліфтам конкретно.
Из всех лифтов, допустим, 48 лифтов, которые у меня есть в коммунальной собственности, вот 6 лифтов я уже второй год пишу. Лифты катастрофичный стан. Но вопроса нет. Но единственное, меня обрадовало тот момент, сегодня горжилуправление наше говорит, как бы лучше сделать, чтобы лифты были лучше у нас. Я им прямо сказал, кабины не менять, потому что жильцы варварски отнесли, но для их безопасной езды и безопасной, чтобы мешканцы ездили, вот, кабельно-проводниковую продукцию в лифтах 25 и больше лет надо менять. Почему? Она находится в шахте, а шахта связана с входными дверями. Это за 25 лет. Погода меняется. Зима, лето, осень, весна. Тобто це вже той стан, який критичний? Критичний, так. Да. Вот. У нас є телефонний дзвінок і далі продовжимо. Добре. Слухаємо вас. Говоріть, будь ласка. Добрий вечір. Добрий вечір. Відсунусь, так може краще. Ну, я одну людину знаю з цієї передачі. Саша, здравствуйте, це Миколай. Тобто, роботник Київської ліфтової організації. Значить, слухаю вас, ви доволі таки інтересно все розказуєте. Ну, во-первых, безопасность ліфтов зависит від диспетчерської связи. Когда-то существовали концевики на дверях, проникновения, машинное помещение. Крадежки катушек и меди, если вы не знаете, почему это происходит, я вам объясню, это все цветное. Это все делают наркоманы, у нас очень много было выявлено таких и воровало. В частности, это Теремки-1, город Киев. Но это еще не все. Значит, прошлый, позапрошлый год, ну, будем говорить, в течение 3 лет было украдено, особенно с высоток выше 9 этажей, от 21 этажа, кабели подвесили, которые срезали. Вот практически там на ходу. Это тоже такая причина. Я уже далеко видел, так что я и вас шел. Может, звук так. Значит, если диспетчерская связь ваша не обеспечена безопасностью машинного помещения, так как у нас было рассмотрение дел, вся вина лежит на обслуживающей организации. Почему нету такой защиты? Ставили мы и видеонаблюдение, как вы тут говорите, там люди ставят. Видеонаблюдение фактически ничего не дает, потому что нету инфракрасных камер. Скажите, будь ласка, на вашу думку, что может изменить ситуацию? Я вам підказую, що зробити. Треба встановити диспетчерську связь, щоб була защита. Всі провода, все соєднення, вони существують. Їх ще не встигли вкрати. Тобто, що вам треба встановити? І передоворне устройство, яке знаходилось в машинних поміщеннях. Зрозуміла ваша позиція. Це одно. Тепер добавлю по безпечності ліфтового оборудовання. І всі, які перевищили 25 років, да, це було гарантовано, все увеличили. Но ни одна из организаций не проводит технического обслуживания по самому основному. Александр, вы же меня знаете прекрасно, я врать не буду. Значит, есть... Будь ласка, короче. Такая штучка, как шпилька такая стоит там, которая держит все. На нее никто никогда внимания не обращает. Но я столкнулся с таким случаем по ремонту лифта. И когда глянули на нее, она практически на 60% съедена. На нее никто никогда не обращает внимания. Мы зрозуміли ваше запитання. Прошу, шановні гості, прокоментуйте. То все-таки, можна це зробити чи ні? І чи можна нашими ліфтами їздити безпечно? Де правда? Ну, правда, єдина. От сказали, що диспетчеризація ліфтів повинна бути 100%. В нас спасибо. Не знаю, кому. У нас систематично ми працюємо. Я стучався 10 лет. За 10 лет в этом году выделили Хмельницкий ліфту. Не знаю, сколько там тисяч. Мне выделили 73 тысячи. И я диспетчеризацию
коммунального жилья выполнил 100%. Хотя из них где-то процентов 30 было выполнено за мои кошты. Но мне просто помогли доделать мою начатую работу. Но один вопрос. Но она не доведена. Почему? Потому что там, где я сделал, вот, за свои гроши, я, допустим, договорился с провайдерами, они подключили мне интернет. А вот... А далі? Далі то, що я зробив, воно не працює. Далі. Що, як зробити так, щоб все-таки ліфти були безпечними, щоб ті диспетчерські працювали, диспетчеризація була зроблена, і хто це має зробити? Де правда? Нашими ліфтами їздити можна безпечно чи ні? Ну, з приводу диспетчеризації, то дійсно ми в цьому році виділили достатньо коштів на перший етап диспетчеризації, в наступному році також виділяємо. І ми сподіваємося, що разом з обслуговуючими компаніями ми доведемо диспетчеризацію до всіх 100%. І повертаюся ще раз за питання, хто буде нести відповідальність, якщо не доведе Господь, що щось станеться? Пане Олександре, ЖЕК, компанія, місто, чи сам той, скажімо, пасажир того не зовсім справного ліфта, або ж того ліфта, який відслужив свій граничний термін, і десь хтось не побачив, що він несправний? Відповідальність несе і експлуатуюча організація, та балансоутримувач, тобто в даному випадку і управляюча комунальна компанія та Хмельницькліфт. Нашими ліфтами, які є в обласному центрі, їздити можна безпечно чи ні? Ну, давайте вам скаже обслуговуюча компанія, вона більше всіх знає. Можна чи не можна? Де правда? Можна їздити. І ми гарантуємо, як Хмельницькліфт і я. Тому що, якщо тільки буде хоч малейша небезпека, ми встановлюємо ліфт і говоримо, це аварійний ліфт і приймайте міри, давайте гроші. Що ж, чи можна чи ні юридичному аспекті крапку поставити суд, а на сьогодні в цій темі ми ставимо крапку. Думайте, аналізуйте, робіть правильні висновки. До побачення.